Слава Україні! Розпочалась 429-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російський агресор не полишає намірів щодо окупації нашої території, продовжує вести загарбницьку війну. Противник і надалі застосовує тактику терору, ігноруючи закони та звичаї ведення війни. Завдає ударів по цивільних об'єктах. Близько 4-ї години ранку російські окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. Підрозділами зенітно-ракетних військ, повітряних сил Збройних сил України у взаємодії із ППО інших складових сил оборони України знищено 21 із 23 крилатих ракет Х-101, Х-555, а також два БПЛА оперативно-тактичного рівня. Минулої доби противник завдав 8 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Постраждали мирні люди, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на введенні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад 65 атак на зазначених ділянках фронту, проте усі вони були відбиті підрозділами Сил оборони України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону. На Волинському та Поліському напрямках оперативна установка суттєвих змін не зазнала. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом минулої доби ворог завдав авіаційних ударів по населених пунктах Середнабуда та Чернацьке. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Грем'їщ Чернігівської області, Нововасилівка, Українське, Баранівка, Бачівськ, Кучерівка, Волфине, Олексіївка та Миропілля Сумської області, а також Басове, Бугаївка, Козача Лопань, Стрілеча, Глибоке, Гатище, Вовчанськ, Вільхуватка, Бологівка, Дворічанське та Колодязне на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив, активно застосовував БПЛА для коригування вогню артилерії. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Красне Перше, Фигулівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Лиман Перший, Дорошівка, Берестове Харківської області та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі населеного пункту Діброва та Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Діброва, Білогорівка Луганської області та Терни, Верхньокам'янське, Спірне Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує наступальні дії. Тривають бої за місто Бахмут. До того ж, протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Богданівки. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Васильівка, Григорівка, Хромове, Бахмут, Часів'яр, Іванівське, Притечене, Костянтинівка, Північне, Південне, Неліпівка та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Авдіївка, Сєвєрна та Первомайське Донецької області. Успіху не мав. Здійснив обстріли населених пунктів Новокалинове, Степове, Бердичі, Ласточкине, Авдіївка, Сєвєрне, Водяне, Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками було відбиті атаки противника в районах населеного пункту Красногорівка та Мар'їнка. В той же час ворожих обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Парасковіївка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку минулої доби ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів по Вугледару та Великій Новосілці. Здійснив обстріли населених пунктів Богоявленка, Новоукраїнка, Золота Нива, Причистівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Поміж тим здійснив обстріли населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення. Серед них Вільне Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Малатокмачка, Оріхів, Новоандріївка та Кам'янське Запорізької області, Херсон та Береслав Херсонської області. Також минулої доби вночі ворог завдав ракетного удару по Миколаєву. Загарбники продовжують зазнавати втрат, зокрема, і небойових. Так, у одному із підрозділів противника, що перебуває у Мелітопольському районі Запорізької області,
Внаслідок отруєння через вживання невідомої речовини 24 квітня померли 20 загарбників. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу противника. В той же час нашими захисниками було збито 6 ворожих БПЛА різного типу. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 2 пункти управління. Район зосередження живої сили противника, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів та 2 артилерійських підрозділи. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 540 російських окупантів, знищили 3 бойових броньованих машини та 18 артилерійських систем. Окрім того, ворог втратив 1 реактивну систему залпового вогню, 1 засіб ППО, 6 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 автомобілів та 1 спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!